Вітаю усіх наших телеглядачів. Ми сьогодні будемо з вами розмовляти про реформу децентралізації. І гість нашої студії – це Сергій Васильович Маховик, голова районної ради Краматорського району. Доброго дня. От, Сергій Васильович, сама я рада вас бачити. І реформа децентралізації. Таке питання, воно таке болюче питання. Бо ми якось живемо так, що ми живемо своєю родиною, своєю роботою, своїми якимись там вже звикшими якими там правилами життя. А децентралізація, вона для багатьох мешканців, вона пройшла і пройшла. От стали у нас Краматорський район, так? Став. Але якось воно на нас усіх відбувається. І давайте, моє питання, як ви вважаєте, централізація, вона ще не закінчилася. А які здобутки її? Централізація дійсно ще не закінчилася, але, на мою думку, вона вступила в свою завершальну фазу. І головне, що треба зробити, конституційне завершення початої реформи децентралізації, яка вже триває 7 років. Створені об'єднані територіальні громади, їх навантажили додатковими повноваженнями і фінансами. Вони стартували в різних умовах, в залежності від того, наскільки прибуткові їх бюджети, наскільки була до цього, в якому стані була соціальна сфера, це дуже пов'язано один з одним. Тому це дуже різні ситуації, навіть в межах бувшого там Слов'янського району, бувшого Олександрівського, Костянтинівського, не кажучи вже про те, як в цілому по країні. Тому децентралізація на своєму завершальному етапі, дуже багато активно йде дискусій, створені і раніше, і зараз активізували свою роботу асоціації місцевих органів влади, районних, обласних органів влади, асоціація міст України. Кожному свої проблеми ближчі, це природньо істотно, але йдуть пошуки оптимальних рецептів взаємодії, що дуже важливо. Тому, якщо казати про результати, вони теж різні, на різних територіях різні, в умовах різних громад вони різні. Це залежить і, як я сказав, стартових умов, це залежить від кадрового складу виконавчих апаратів громад, от якісного складу депутатського корпусу, які фахівці, який досвід і так далі, і так далі, і так далі. Но потихеньку ми звикаємо до тих реалій, які склалися, і кожен для себе вирішує оптимальні шляхи розвитку. Більш того, 25 жовтня минулого року по всій країні були вибори про депутатів районних рад, які були створені на базі раніше існуючих більш дрібних районних рад і міст, які знаходяться на цій території. Наша Краматорська рада – одна сама більша в Донецькій області і одна із самих більших в Україні в цілому. Якщо казати про населення, це трошечки більше, ніж 560 тисяч населення. Це 12 територіальних громад. Це від Дружківки і до Лиману, це від Дружківки і до Осколу. Це і Костянтинівка, і Краматорський, і Слов'янський, і Лиман, і територія трьох районів, які влилися в новостворений Краматорський район. Тобто велика територія і значна кількість населення. І, мабуть, було дуже важко починати цю роботу, бо коли Бахмутський район не був Бахмутським районом, то так. Там якось вже було зрозуміло. А от тут, коли зовсім нове об'єднання, які головні такі будуть питання? Дуже, дуже точно ви дали характеристику наших таких особистих складнощів Краматорського району, тому що є велика територія, і різні бюджети, і різний стан соціально-економічних умов, і все з'єднати разом і підпорядкувати виконанню однієї стратегічної програми не зовсім просто.
Ну, спочатку це була постанова, яку треба було реалізувати, 1090 по передачі об'єктів спільної власності ліквідованих районів у спільну власність об'єднаних територіальних громад. Взагалі це було більше 60 об'єктів. Треба було переглядати і статут, і документацію. Були прецеденти, коли документація є, а об'єкту вже майже нема. Було навпаки, коли об'єкт існує, а документації на нього ще немає. Це все треба було приводити в порядок згідно законодавства, і ця робота вже у нас вже виконана. Ну, повноцінно працювати ми почали десь, я скажу так, з березня місяця. Ну, за цей час, я вже сказав, більше 60 об'єктів передано, розроблено десь десятка півтори нових статутів, більше тисячі архівних справ прийшлось там доробляти, вдосконалювати, тому що, ну, є такий принцип, і він правильний, щоб щось передати, його повинно було привести в відповідний стан. А ви передаєте щось, що було, наприклад, Слов'янським районним майном, а передаєте до громади? До громади. Ну, ось найближча територія ОТГ Слов'янська, куди увійшли і Мирний, куди увійшла Билбасівка, куди увійшов селище Андріївка. Ось вони приросли отакими територіями. І вони приймали собі на баланс ці всі об'єкти. І, ну, це процес такої неодноденної взаємодії. Треба було домовлятись, знаходити загальну таку точку зору. Зразу хочу сказати, що трудніше всіх все-таки громадам, не дивлячись на те, що і кошти начебто туди пішли, і об'єкти нові, і повноваження розширені, але вони напряму і дуже так дотичні до людей, дуже близько, тому всі проблеми, всі негаразди, все, що зв'язано і взагалі з ситуацією економічною в Україні, і з негараздами, які виникли в процесі децентралізації, а без них теж не буває, як і в будь-якому другому процесі, вони беруть на себе. І ось завдання структур субрегіонального рівня, яким є районна рада, це зробити з позиції субрегіонального рівня, допомогти громадам бути спроможними, взяти на себе якісь функції, які вони в силу тих чи інших причин, об'єктивних, перш за все, не можуть на даний момент виконати. Ось при обговоренні проблем бути чи не бути районним радам, і ще такі проблеми, і такі питання ще піднімаються, не дивлячись на те, що вже вибори відбулись, і що 6 тисяч депутатів районних рад по країні обрані. У нас в районній раді 54 депутати, я хочу сказати, це люди різного фаху, досвіду. У нас є і заслужені лікарі України, у нас є і заслужені педагоги України, вчителі, у нас є інженери, у нас є, ну, всі слої населення, всі верстви населення, які є, вони присутні. Дуже я розцінюю як дуже високого фахова підготовка, досвід багатий. Тобто люди навіть з цих позицій здатні так глибоко проаналізувати ситуацію там в громадах і надати якісь поради, давати якісь послуги інтелектуальні, якщо хочете, ділитись своїм досвідом для того, щоб процес децентралізації, поки вони твердо стануть на землю, був для них найменш таким болісним, болючим. Як я вже зрозуміла, перше було завдання районної ради – це оце все удосконалити, роздати і узаконити. Привести в порядок, юридичний. Да. А яке завдання, яке цим районним депутатам таки є, ну, взагалі? Бо коли у нас був Слов'янський район, ми приходили, там були колеги, там були сесії, ми це все висвітлювали. Ну, там виступали за звітами якісь представники влади, щось розповідали, депутати це сприймали чи не сприймали, задавали питання. От зараз я так не бачу такої роботи.
Ну, цей процес трошечки, може, затягнувся. Вона існує, є колегії районної державної адміністрації, яка теж створена. Ми за цей період провели вже 6 сесій, готуємо наступну, 7-ю чергову. У нас є 6 депутатських комісій, постійно діючих, які провели 22 засідання своїх, якщо казати про цифри. У нас є вже президія районної ради, яка збиралась буквально 3 дні тому. У нас є координаційна рада. І пішов деякий час, зрозуміло, на те, щоб ми консолідувались, на те, щоб зібрали професійний виконавчий апарат, для те, щоб вникнути в нові законодавчі акти. Більш того, ми надали дуже багато і низку пропозицій в проекти законів, які ще не прийняли свого кінцевого обрису, які ще будуть затверджуватись, в такі закони, як про місцеве самоврядування, про службу в органах місцевого самоврядування, про бюджет на 2022 рік, і взагалі про бюджетний кодекс в частині горизонтального вирівнювання там фінансування, в ті ж проекти законів про місцеві адміністрації, а ми повинні дуже тісно з ними співпрацювати, і багато інших пропозицій, і є така Українська асоціація районних і обласних рад, десятка-півтори засідань вона провела в цьому році на різні теми, в тому числі і реформування, і наші фахівці давали слушні пропозиції, які відмічались на тому київському рівні і буквально без змін вносились в проекти деяких законів. Це нам дуже приємно. Ми проводили навчання і депутатів, і навчання фахівців виконавчого апарату і в онлайн-режимі, і в режимі наживо такого спілкування. Тобто ми цей час витрачали для того, щоб зібрати такий способний фаховий колектив, для того, щоб консолідувати депутатів, для того, щоб запобігти непотрібних якихось суперечок на других там політичних чи на яких там теренах, для того, щоб ми сконцентрувались на тих завданнях, які перед нами ставить законодавство, і забезпечували, і допомагали, як я вже сказав, об'єднаним територіальним громадам. І ми готові вже до виконання роботи, яку нам повинна визначити вищі рівні влади. І ми очікуємо зміни до Конституції. До речі, Конституційна комісія, яка сказала, що бути районним радам, і мова йде про те, скільки грошей виділяти з бюджету державного. Це головне питання, наскільки розумію. Це функціонал і фінансування – це головні питання для того, щоб можна розглядати і день сьогоднішній, і перспективну діяльність. І просто створювати і затверджувати соціально-економічні плани розвитку території. На жаль, на сьогодні Верховна Рада, відповідні комітети і дотичні міністерства не визначили, я, на жаль, можу це сказати, джерела фінансування і джерела формування районних бюджетів. Чи то якісь відсотки ПДФО, чи то другі види яких податків, але ми повинні розуміти, що ми маємо сьогодні і що нам планувати на майбутнє. І від того залежить оце школи, оце лікарні, оце сектор соціальної сфери і так далі. На балансі Краматорської районної ради є якісь лікарні чи школи? Ні, на сьогоднішній день все це знаходиться у власності об'єднаних територіальних громад. Але, як показує життя, не все те, що на них сьогодні нагрузили, вони так, як би мовити, з коліс можуть зразу підібрати і не знижувати якість і об'єм послуг, які треба надавати населенню. Різні послуги – нотаріальні, юридичні, пенсійні, медичні і так далі, і так далі, і так далі. І в залежності від фінансової спроможності громад стартових, як сказав, не всім це поки що вдається ефективно на достатньому рівні. Ось такий
Простий елементарний приклад. Існувала в Слов'янському районі комунальна установа «Трудовий архів». На сьогодні вона опинилась в скрутному фінансовому становищі. І ця фінансова неспроможність поставила її на грань ліквідації. Були різні думки щодо подальшого існування у керівників різних ОТГ. Ми зібралися всі разом, проаналізували ситуацію. А для того, щоб створити кожне у себе, це повинна юридична реєстрація, це приміщення, це фахівці, це витрати фінансові, це і так далі, і так далі, і так далі. І тому результат цієї співбесіди – це створювати установу, яка б на принципах делегованих повноважень районній ради, ми затверджуємо установу нову, так, і вони її співфінансують, і вона буде існувати далі. Одна б об'єднана територіальна громада це б зробити не змогла б. Потрібен, як це кажуть російською, третійський суддя. Да? От ми виступаємо в ролі координаторів, в ролі беремо на себе їх, частину їх повноважень, за які вони фінансують. Але це фінансування буде майже втричі менше, ніж було б те, яке, ті кошти, які вони витрачали, маючи свою власну архівну установу. Тим більше, що є спеціальне законодавство, що не просто там кімната якась, а там повинно витримувати багато умов, да, для того, щоб стандартів, для того, щоб вона існувала. Це тільки маленький приклад. Чи звертаються люди за те, що в деяких сілах закриваються маршрути автобусні? Я зустрічався із ОТГ, із перевізниками, звертався офіційно в департамент базових галузей. Потрібна якась структура, яка б могла теж, от так, знаючи ситуацію, розуміючи деякі проблеми, регулювати оці процеси. А перевізники кажуть, якщо будуть, я буду виходити там, мати хоч трошечки якогось прибутку, я буду працювати. Якщо нолі менше... А от, звиняйте, от таки районна рада, це теж таки депутати, які... чують людей і потім якось ці питання болюче піднімають. А що адміністрація? Адміністрація є, по-перше, свої делеговані повноваження, які їм дає районна рада, вони їх виконують. Але вона сьогодні, якщо чесно казати, то вона теж знаходиться не в зовсім умовах таких, які б були об'єктивно стимулювали і давали змогу їм реалізувати і свої повноваження. У них, знову ж таки, повноваження всі пішли до ОТГ. За ними сьогодні закріплена частина там повноважень, що касається соціального захисту населення. Але вони теж намагаються знайти свою нішу в цих умовах, і є проблеми, які сьогодні десь, може, не стикуються, як урад з громадами, не відпрацьовані процеси взаємодії. Тому є такі думки, вони висловлюються на офіційному рівні високому, що готується проєкт рішення, і вони будуть переведені на функціонування в якості закладів префектного типу. Вони будуть скорочуватися і будуть структурами префектного типу. Можна ще префектний тип, бо і я не розумію. Це більш контролюючий орган, який забезпечує контроль за виконання законодавства і в об'єднаних територіальних громадах, а може в районних радах і так далі, і так далі. Вони контролюють законність при рішень, які приймаються, вони контролюють всю законодавчу сторону діяльності органів місцевого самоврядування. А хто буде узгоджувати? Ви привели приклад. Перевізники не їздять, або відмовляються, або скорочують свої маршрути. От зараз хто може, хто повинен оцю проблему вирішувати?
Я вважаю, що цю проблему могли б вирішувати районні ради. Вони знають ситуацію на місцях більш детально, ніж органи більш вищого рангу. Вони розуміють проблеми ОТГ, вони ближче до них і фізично, і живуть на тих територіях, якщо районна можна. Районна рада могла бути замовниками цих перевезень. Могла. Або повинні бути замовниками цих перевезень таки ОТГ. Може бути і замовниками на підставі заяв, які дають із ОТГ, і координувати всю цю роботу. Ну от один із прикладів – село Васютинське. Люди звертаються, нема автобусу. Громада каже, ми все, що від нас залежало, зробили, надали мені відповідну документацію, я проаналізував так. Тендер розіграний, перевізник визначений, але цей маршрут не прибутковий зовсім. Перевізник з зрозумілих причин не хоче туди ганяти свій транспорт, який не окупається, не оплачується людьми. Можливість дотацій об'єднаних територіальних громад дуже впала в зв'язку з підвищенням цін на енергоносії і в зв'язку з ковідною ситуацією. І вони, зрозуміло, найперше будуть направляти гроші туди, де стосується життя людей. Так? Створення максимально можливих комфортних умов для життя, профілактики захворюваності, це зрозуміло. А на такі речі, як перевозки, у них вже не вистачає коштів. Тому, якщо був би бюджет району, і в зв'язку з ситуацією ми могли б як резервні якісь кошти направляти туди, де вони на якийсь період, такі слабкі місця, якісь провали, які треба було компенсувати, щоб не страждали люди. Сьогодні, я повторюю, не визначені шляхи наповнення районних бюджетів, тому такої можливості нема. І те, про що ми з вами говоримо, це в більшій ступені, на жаль, стосується планів, реальних поглядів, хочеться надіятися на найближче майбутнє. Я хотіла ще підняти проблему лікарні. От дійсно, ОТГ, скорочення лікарень, скорочення ФОПів, за послуги МОЗ виплачує гроші, а от отримання самих будівель, це вже повинно на ОТГ. Я зрозумів, дякую. НСЗУ виплачує за послуги, за ліцензовані послуги і стандарти там потрібно витримувати, і вони потім направляють гроші. Але ж такі споруди, як, скажімо, сьогодні на території Слов'янського бувшого району, Слов'янська районна лікарня в Миколаївці, вони потребують і значної кількості коштів на утримання. На утримання, навіть до подорожчання, це не малі були кошти, а сьогодні вони значно зросли. І це на фінансових можливостях тільки однієї об'єднаної територіальної громади Миколаївської. Ну, тут порушується з точки зору балансу утримувачів на сьогоднішній день принципи якоїсь такої справедливості. Да? Тому що послугами цієї лікарні другого типу користуються багато людей, які мешкають за межами об'єднаної Миколаївської громади на території другої громади. Тому тут повинно бути спільне фінансування, це зрозуміло. І завжди так було, що вони були на районному бюджеті, ще і станція трошечки допомагала. І тому я, як депутат районної ради минулих скликань, ми завжди приділяли увагу функціонуванню лікарні цієї. І завжди ми давали кошти на підтримку, і вони були, скажімо так, не гірші, ніж у всій області, а може в Україні. Також із районних бюджетів на сесіях приймали рішення про допомогу структурам МНС, структурам правопорядку, охорони міліції і так далі. І в цьому плані завжди розуміли актуальність цього і завжди виділяли гроші. Сьогодні ноль, нема таких коштів, які можна було туди направити. Ну, якось все ж таки керівництво. Не область, а парламент, наші депутати народні, міністерства. Вони якось розуміють, чують, що це глибоке питання, яке все-таки потребує якогось коригування, якогось удосконалення. Дуже на великий жаль, я не можу сказати, що так. Так, але не всі.
Ті депутати, які бувають на нашій території, вони всі одноголосно підтримують існування районної ради і необхідність, і, наскільки я розумію, відстоюють ту позицію на засіданнях, і в комітетах, і на пленарних засіданнях. Є серед цих депутатів Валерій Сергійович Гомоненко, який є членом бюджетного комітету, і він підтримує існування. Але, наскільки мені відомо, є депутати, я не знаю всіх прізвищ, не хочу їх називати, це їхня власна позиція, які мають не зовсім таку позицію. Для мене це дивно, тому що, якщо кажучи про вертикаль влади, то ради якраз це вертикаль законодавчої гілки влади, і вони повинні з більшою увагою, з моєї точки зору, відноситися до вирішення цієї проблеми, від них залежить, якщо не все, то дуже-дуже-дуже багато. Є активні противники ідеї існування районних рад, є активні ті, які підтримують. Трьохрівнева структура, вона існує у багатьох-багатьох странах. У Польщі, і в странах Балтії, бивших, і в других странах Європи. І декілька днів тому я мав честь зустрічатися з послом, з консулом Латвії в Україні, в Слов'янську, ви ж знаєте, консульство відкрилось. Дуже цікава бесіда була, у нас дуже багато спільних проблем. Тому я, як це не звучить, відчув, що ми не поодинокі в своїх проблемах, є ще країни, які переживають оцей переходний період. Але не треба складувати весла, треба грести, треба пливти іноді проти течії для того, щоб досягти результату. В селі проблем дуже багато. Оце мене турбує. От на різних нарадах рівня країни виступають мери великих городів, там Львова, Києва, Одеси. Там вони кажуть, та на що, вони не потрібні, там дуже величезні бюджети, дуже-дуже-дуже великі бюджети, у них на все вистачає коштів, і то. Знаєте як, от стереотип, якщо оце місто, а щось доєдналося отам периферійне, до нього чисто психологічно вже доходиш не в першу чергу, м'яко кажучи. Так влаштована людина, психологія така. Тому особливо на перших порах, на оцю каденцію, треба поставити крапку в цих питаннях взаємодії, фінансування, функціоналу. Я думаю, що це буде не зайве, і це буде сприяти більш ефективному, успішному завершенню реформи на підґрунті внесення змін до Конституції. Це буде дуже вірно. А от у нас все ж таки децентралізація йде, і люди завжди якось пристосовуються до нового, а де перед ким це відчиняє нові можливості. От у нашому районі у нас є громади, які дійсно стали у якісь напрямках все жити краще? Я думаю, що так. Я взагалі прихильник не такого мінорного ставлення, безнадійно до того, що відбувається, і те, що буде завтра з нами. Люди дуже мудрі, вони основне джерело влади в нашій країні, так записано в Конституції. І сьогодні тим, хто при владі, потрібно зробити максимально так, щоб люди мали можливості і реальні важелі впливу на вирішення своєї власної долі. І от тому децентралізація, з моєї точки зору, вона якраз повинна створювати необхідні умови для того, щоб кожний був почутий, щоб декілька років назад ми казали про, що треба зробити все, щоб молодь і взагалі люди не виїжджали з нашої країни, щоб вони повертались сюди. Тому треба дати можливість людям самим вирішувати свою долю. В якості прикладів можу сказати, я буквально вчора був запрошений на в грудні повинні статися події про відкриття цілого ряду об'єктів після капітального ремонту, після створення по тій же об'єднаній громаді Миколаївка,
ті ж клуби, та ж Селезнівка, очисні споруди в райгородку. Так, на пам'ять, ще декілька таких об'єктів, що ось вони з'являються. Це робочі місця, це послуги, це люди зайняті і так далі, і так далі. Це дуже здорово, це розвиток, це правильно. Нова Іллінівська громада дуже спроможна. Я не кажу про міста, традиційно сильний, там Краматорський і так далі, і так далі. Прийшли нові люди з свіжим баченням подій, дуже активні, дуже з великим бажанням щось створити, зробити разом. Я думаю, що разом все одно є надія на більш позитивний результат, ніж кожне окремо. Ті ж екологічні проблеми, про які ми казали, я ось вертаюсь. Труба на одній громаді стоїть і викиди, да? А дим падає на територію другої громади. Ну, може одна громада це зробити? Ні. Це потрібно, щоб вирішувати на міжгромадському рівні, на рівні між громадами. І отут якраз районна рада. Тому ні, є дуже сильні керівники, сильні склади, не все так швидко, як хотілося б, але ми все одно рухаємось. Я вас слухаю, а сама щось згадала Вишневий сад. І от там же початок 20-го століття, і там вони згадують про те, що от відбулася реформа, не стало кріпосного права, люди отримали свободу, що робити? І спочатку тоді теж багато людей, які прожили, і їх родини жили століттями у цьому праві, при поміщиках, як вони жили, їм було незрозуміло, куди йти з цією свободою. І я маю надію, що не десь там через... Ну, у нас там вийшло 61 рік, а так ми з рівнем з 1913 роком, так, що там був розквітла там громада, там промисловість розквітла і все таке. Я маю надію, що це буде швидше, бо зараз ще швидше. Зараз інтернет дуже динамічно все розвивається. Динамічно, і я думаю, що ми з вами вже, ну, я не знаю, там, от саме про децентралізацію кажу, про те, як користатися цим важелем, от децентралізація, ми, може, з вами вже побачимо наприкінці нашої каденції. Да, мені імпонує ваш оптимізм, і я думаю, що ми тільки вчимося працювати в умовах от такої системи децентралізації. Не треба цього боятися, не треба боятися зайвої порції демократії, от хто проти, той боїться, що вони ж там кудись вникають, на щось там намагаються вплинути. Не треба цього боятися. Ми жителі, мешканці одної країни, ми громадяни України. У нас спільні інтереси зробити наше життя, наших людей кращим, а країну більш міцною і незалежною. Визначте на законодавчому рівні наш бюджет, і все у нас вийде. А депутати вирішать, як, куди, в першу чергу. Я не можу думати, як ви не можете думати, як я. А спільно, я думаю, що більше надії на те, щоб ми відпрацювали оптимальні рецепти, оптимальні напрямки розвитку і руху вперед. Дякуємо, Сергію Васильовичу. Дякую вам. І дякую нашим телеглядачам, бо тема болюча і дуже вона необхідна, щоб це вирішувалося, це питання все ж таки вирішувалося і вирішувалося скоріше. Будьте з нами, до побачення.